Ще б хотілося обговорити, пане Сергію, дуже важливу заяву Валерія Залужного, головнокомандувач Збройних сил України, сказав офіційним представникам США, що українські сили знаходяться на порозі прориву на фронті. От, про це зараз активно пишуть західні ЗМІ з посиланням на якісь їхні інсайди, тому що Валерій Залужний і ну, в принципі, керівництво наших Збройних сил України мали зустрічі з західними партнерами, і от ці інсайди про заяви зараз з'являються в західних ЗМІ. То що це може бути за прорив на фронті, про який сказав Валерій Залужний? Я розумію прекрасно, що Залужний скаже, як зав'яже. Це перше. По-друге, Головком ніколи не розкидається словами, і всі ті меседжі, які він намагався і доносить, в тому числі з використанням західних медіа, ми це знаємо тих великих інтерв'ю, які Головком давав іноземним журналістам, що він для чого і чому це робить, знає лише він, по-перше, але бачимо, як це потім реалізується на полі бою в тому числі. Звичайно, не може вийти генерал Залужний і кожному українцю сказати, я це говорив чи не говорив. Ми маємо той меседж, який до нас донесли саме медіа. Генерал Залужний не буде кидатися словами. Я не можу стверджувати, що саме так він сформулював свою думку. От саме так. Але ті дії, які сьогодні відбуваються на полі бою, оце найкраще, що говорить за позицію і за дії нашого головкому і наших Збройних сил України. Тому давайте зробимо так. Ми почули те, що нам донесли цей меседж західні медіа, а ми працюємо далі на Збройні сили, допомагаємо і спостерігаємо за тим, що відбувається, і є безпосередньо в тому числі учасниками цих процесів. Абсолютно точно. Пане Сергію, хотілося б тоді пройти по лінії фронту, де ми маємо успіхи. Ось напередодні бачили ми яскраві кадри з Токмака, який тимчасово окупований росіянами. Так, ми там поцілили в їхні склади. І, в принципі, маємо повідомлення, що ми просуваємось в тому напрямку. В той же час росіяни перекидають резерви на запорізький напрямок. Про що це свідчить? Яка там ситуація? Що можете розповісти з цього? Що стосується південного напрямку, про нього можу більше говорити, то, звичайно, є ці просування, про які ми говоримо. Ми говоримо про Таврійський напрямок. Ми бачимо ту роботу важку, яку виконують і віддають за це, в тому числі, на життя наші хлопці. Честь, повага, вічна пам'ять героям, що полягли. Ці просування, вони складні і зрозуміло чому. Тому що треба було якраз і пройти оцю першу лінію оборони, так звану, яка є, вони всі є складними, немає легше. Це не говорить про те, що друга і третя впадуть самі з собою. Такого не буде, на жаль. Міні-загородження, фортифікація, ну, власне, про це ми дуже багато говорили. І сьогодні бачимо, як зранку, до речі, генерал Залужний публікує відео, де над школою у Роботіно майорить український прапор. І український військовий говорить про те, що ми тут і Роботіно вже наш. Населений пункт звільнили, але це вже не населений пункт, це зруйнована локація, але для бою, для битви це та локація, звідки відкриваються і певні напрямки. Я вже згадував село Новопокрівка, Прокопівка, яке теж має таке певне значення, але про це не будемо. Тому просування є по Мелітопольському напрямку, в тому числі, що показує Токмак. Щодо Токмака, дістає як мінімум зараз ствольна українська артилерія, вона дістає до інших локацій. Ну і, власне, якщо не помиляюся, в зведенні Генерального штабу за сьогодні було, я люблю дуже ці цифри особливо, це знищення артилерійських ворожих систем. Їх з минулого дня було 28. Не рекорд, але це багато. Це 28 артилерійських об'єктів. Це багато. Це супер. Це, тобто, менше буде артилерійський тиск на наших хлопців. Тобто, це те, що буде забезпечувати просування. Тут зараз згадаю про F-16, нам би дійсно ще літаки, щоб зверху закривали і бомбили той передній край ворога, то ці просування були б набагато швидшими. Тому успіхи є, просування є, вони будуть і надалі. Мусолиться знову тема, що це буде там Токмак, ще інші населені пункти. От я особисто не знаю, навіть не хочу це обговорювати, тому що про це знають наші військові.
де буде той удар. І він не буде один, це ми теж бачимо. Ми бачимо тактику, згадували гурівську тактику скальпеля, і бачимо подібну тактику виснаження ворога із боку Збройних сил України. Але просування є. І, до речі, Запорізького напрямку – це не останні позитивні новини. Я сподіваюся, навіть уже сьогодні офіційно буде щось підтверджено.